Друзі, всім привіт! Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. І в будь-якому випадку цю приказку ви знаєте з дитинства. І саме ці слова цієї приказки стануть у нас краєугольним камнем або словами сюжета для сьогоднішнього відео. Подушки безпеки відсутні, подушка безпеки в кермі відновлена, просто заглушечка поміняна. Ну і от підхід до якості ремонту замість піропатрону просто в нас отака балдашка і от піропатрон просто замкнутий. Друзі, це замовлення, воно не зовсім звичне, тому що автомобіль ми шукали в 4 різних містах. І, до речі, треба сказати, що на даний момент запису відео ми вже є у Львові, ми вже є в Тернополі, ми вже є в Житомирі. Це помимо того, що ми були в Вінниці, Рівному, Києві, де ми там ще були. До речі, треба сказати, що зараз у нас є вже представник у Варшаві, тобто майже всю Польщу ми можемо покрити. Також у нас є представник в Німеччині, і це все наші співробітники, що точно працювали по стандартам нашої компанії. Все, хвилинка реклами закінчилася, тепер про саме замовлення. Воно не зовсім класне, ну, з точки зору виконання отак дуже легесенько. Я поясню, тому що шукали або Audi A5 18-19 року, або аналог BMW CG20 кузов, також 18-19 рік. Проблема заключається в тому, що шукали цей автомобіль в бюджеті 30 тисяч. Щоб було зрозуміло, це трошки замалий бюджет, там безліч американців, коротше, там безліч всякого непотрібу. І з'ясувати, витягнути той скарб, що потрібен, тут треба подякувати замовнику, тому що він сам упоровся, він сам шукав, виискував саме те, що може зекономити йому кошти. Таке замовлення ми не можемо взяти під ключ, я зараз спробую пояснити чому. Справа в тому, що в підключі ми гарантуємо в будь-якому випадку, що ми знайдемо автомобіль, що людина без машини не залишиться. І тут ми точно розуміємо, що по нашим стандартам людина не залишиться без поганого автомобіля. І плюс на цей автомобіль він отримає гарантію. А при таких умовах, ну, чесно кажучи, є величезна зона ризику невиконання цього завдання. Тому ми не можемо взяти саме в під ключ таке замовлення. Але залишати без уваги замовника точно не в наших правилах, тим паче, коли він хоче з'ясувати історію по цьому автомобілю, а ми це можемо дати. Тому пропоную подивитися перший G30. Який G30? Оце дав штангу, та ну нахуй, яка разі. Зараз BMW-сти так захетять, так задрочать, що... Так, доброго дня, компанія 1 авто, огляд BMW G20, місто Городок. Так машинка виглядає. По зазору непогано, але капот таке враження, що стоїть чуть-чуть нижче. Будемо дивитися по болтах. Вся машина в нас в отакому вкрапленні, тому що вона стоїть на заводі і тут є такі типу якби осадки. І воно так прилипає. По крилу сколів по канті немає, царапин немає глибоких. Передній бампер. Ну, в принципі, окрас поки що на ньому непоганий, так візуально бачу. Оптика посічена, її би здалося полірнути, забронювати. Зверху присутні дрібні царапинки. Права оптика, BMW LED має бути заброньована і є отакий момент. Тобто ця сторона в нас не заброньована. Тут у нас плівки немає, тобто тут у нас суто самий пластик. Ця сторона от у нас є сліди плівочки, ось. Тут вона, знову ж таки, плівочка. Ця заклеєна. По бамперу, знову ж таки, окраска видно яка. Лобове скло попісочене. Є на ньому і супермаленькі царапинки, і є багато сколів. Таке враження, що на ньому десь на трасі трошки літали. Тут трошки сліди корозії кидаються, тут є вмятинка. Знову ж таки, по дверці видно, що тут проводився ремонт. Вона і окрашена буде швидше всього. Сам хром в непоганому стані, але він трошки такий тускнуватий, чуть-чуть. Так, по банану вмятин я не бачу, він рівномірний. Не подобається мені, що дверка стоїть набагато вище, ніж оцей хром, тобто воно не співпадає. Також видно і по резинці, що вона стоїть більше відтопирена. Ага, отут в цьому місці бачу легенький блік. От, я думаю, можливо буде видно, є легенький блік, тобто якісь така типу вмятинки. Тут по задньому крилу є трошки отакі дрібні царапинки, які також можуть забратися поліруванням. Є трошки пошкодження по оцій накладці і також є пошкодження от тут в районі по бамперу. Також отут знизу.
Ну, тобто це треба вже переробляти, це треба буде хіба фарбувати оцей задній бампер, щоб оце позабирати. Тут, знову ж таки, є трошки пошкодження по бамперу. По зазору стоїть гарно. На мою думку, задній бампер не фарбований був, але повторно маю на увазі, але я б його фарбував. Ну, по крайній мірі, стирати ото все і дивитися, що воно, як воно піде, і дивитися на ті всі царапини, і певно, що я б його перефарбував. Так, по арочці вмятин не бачу. Хром такий самий, як і з тамтої сторони, треба трошки йому приділити увагу. І так, що стосується коліс. Резина в нас розмір 225x45R18. Pirelli Cinturato. Вона в нас 10-го тижня 22-го року. Протектор по ній добрий. От, в районі 5,3 мм. Але по резині є отакі трошки надгризи. Тут є, швидше всього, що десь її трошки дерли. Резина. Та сама Pirelli Cinturato, але є отакий момент. Як його показати? От, це вже все. Це плохо. Вона може бахнути на будь-якій ямі. Думаю, по колесах зрозуміло, будемо дивитися далі. І так, що стосується підкапотного простору. Кришку я вже зняв, до неї запитань немає, вона ціленька. Значить, почнемо по передній частині. Крило, це кручене, це не кручене. Так, по кльопках, по передній панелі, воно все в оригіналі, герметики не тріснувші. Тут також герметики виглядають добре, болти показав. Оця передня накладка у нас 4-й тиждень 19-го року є. Далі дивимося от сюди. Це у нас є 2-й місяць 19-го року, тобто ця частина також по даті співпадає з випуском автомобіля. Так, тут у нас також 19-й рік. Добре. Тобто, ну тут, в принципі, у мене питань немає. Видно, що воно все оригінальне. Так як з цієї сторони було пошкодження, наскільки сильно воно торкнулося чи не торкнулося у тої панелі, дивимося от сюди на болтики, вони не кручені. Тобто, слідів якихось зажимів тут, щоб його витягували, рівняли, я також не бачу. Герметик аналогічний, як і з тамтої сторони, питань по ньому немає. Так само і тут. В принципі, аж туди до лобового скла воно все виглядає добре. Наступне. Дивимося по фарах. Ця фара в нас, тут важко показати, я просто продиктую. Вона в нас 01.15.19. Made in Mexico. Тобто вона в нас американського походження. Якщо ми подивимося на цю фару, вона в нас 07.12.18. Тобто вона зроблена для перших моделей 19-го року ще в 18-му році. Made in Czech Republic. Тобто вона в нас з якоїсь явно європейської машини, так як ця Мехіко та Czech Republic. Доки ми знімали цей сюжет, я нашим хлопцям в офіс зателефонував і кажу: пацани, скиньте мені автомобіль, а що у нас зараз є по G20 кузову, третя серія, щось посвіжіше дайте, чи є якийсь тришнячок. Об'ява. Начебто все чудово, все прикольно. Для мене абсолютним тригером є наступна історія. Продам живеньку G20 з рідним пробігом, 35 тисяч кілометрів, то повністю обслужене, нове мастило, фільтри, тормозні колодки в круг, комплектація. Увага, салон стоїть з 340-ї. Я розумію, коли людина купує собі такий автомобіль, і салон з іншого автомобілю, машина, коротше, це шляпа. А я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо по сервісу CarVertical. Про всяк випадок, я нагадаю, що внизу під відео є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку або ось вам промокод 1авто від нашої компанії. Він також автоматично вам надасть 20% знижку. І тепер давайте подивимося, а чи правий я чи ні. Я ще не дивився цей автомобіль, бо він мені щойно прийшов, бо хлопці його щойно скинули. Ну що, нормальний класний автомобіль, морди, правда, його немає. І салон міняний, тому що там міняна приборка, міняна торпеда. І отак от їхати, так тут ще і прийом завалений, і салон розірваний, ось чому він міняний. Друзі, отак дуже легко декілька доларів витрачаєте і відразу моментально приймаєте рішення, треба вам їхати чи не треба. 2+3 сложить і подивитися на оцей автомобіль і прийняти рішення, чи потрібно на нього їхати, чи не потрібно, ми розуміємо, що ні. І всю цю інформацію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Хто б що не казав, він нам дуже сильно допомагає. Нагадаю, посилання внизу під відео, ось промокод 1авто від нашої компанії 1авто, він дає 20% знижку. Перевіряйте автомобілі. Ну, а ми пішли далі по історії. Далі. По передній частині отут. Десь воно трошки, певно, його потягнуло було, чи що. І оцю накладочку. Тут є такий тріщина, дефект трошки. В принципі, не сильно критично, але дефект є.
по самому стакану, по герметику, по лонжерону. Він виглядає гарно, я не бачу ніяких надривів герметику. Зразу ж дивимося по турбіні, патрубок виглядає сухеньким. Ну, потьоків по турбіні немає, турбіна сухенька. Клапана кришка суха, дивимося з цієї сторони, виглядає все гаразд. Підтікань мастила я не бачу, слідів розбору я не бачу. Оце місце я зараз ще ретельно сам передивлюся. Якщо буде потреба, я обов'язково дозніму відео. Ну, тут сухо. Тут є болячка в них. Є болячка з... Оця трубка в цьому місці любить дуже часто тріскати. І я би, в принципі, рекомендував її замінити своєчасно, тому що пробіг такий, що швидше всього, що її не міняли, а вона любить тріснути в самий непідходящий момент. По двигуну чистенько, сухенько. Генератор так само в гарному стані. Якихось тут зауважень я не маю. По сміттю. Тут є трошки сміттячко, але не критично. В принципі, добре. Тут чистенько. Кришечка. Вмивайки в нас 19-й рік. BMW оригінал. Тобто навіть оця кришечка, пластик оцей, він лишився оригінальний. Тут знову ж таки бачимо BMW оригінал. Тобто максимально все заводське. І так, що стосується салону, почнемо з водійської сторони. Ущільнювач в нас в гарному стані. Не протертий, отут знизу трошки протертий. Так, сам поріг має сліди експлуатації, але в принципі не критично. Ремень безпеки у нас 19-й рік, 8-й місяць. Ремень безпеки її, і по ідеї, якщо в нас стріляє фронтальна подушка безпеки, мав би спрацьовувати і ремень безпеки. Це така система, яка спрацьовує разом. Дивимося, чи є на ньому якісь закуси. Закусів немає. Він трохи такий потрьопаний по краях. Я думаю, що його, певно, відновлювали. Добре, по самому сидінню, по його механіці, в мене запитань немає. Сидіння не бачу, щоб десь щось було зміщено. По шкірі є, звичайно, такі експлуатаційні сліди, але, в принципі, по шкірі все гаразд. По керму, звичайно, воно не нове. Є затертість від кільця, десь як крутили кермо, зачепили кільцем. Воно не перешите, воно в оригіналі. Є в мене запитання до цієї частини, до подушки. По-перше, сам значок. Він дуже неякісний, тобто він от по краях має такі срібні такі за... Коротше, його тут не повинно бути, він повинен бути однорідний, а він якийсь і кривий, і горбатий, і хвилястий, і нерівний, і сірий. Вон, ну це ж не оригінал, це не оригінал. Далі. Дивимося сюди на надпис «Airbag». І бачимо, буква «G» в нас йде ось так і заходить всередину. А повинна вона тут виглядати інакше. Давайте покажу, якщо буде видно. Видно, що буква «G» внизу має ще такий хвостик вниз. Тобто, це може свідчити про те, що безпеку, яка тут стоїть, її не замінили на оригінальну, а відреставрували. Тобто, піропатрон замінили, подушку змотали. А оця накладка, ну, вона в інтернеті коштує там в районі 1100-1200 гривень. Тобто ця накладка зверху вчіплена, вона така дубова. Я не скажу, що вона зашпакльована, що вона перетягнута, вона просто замінена і оцей кусок пластику. Це мій вердикт, судячи з того, що надпис тут стоїть не BMW-шний, не оригінальний, значок тут також якийсь китайський. Далі. Отут у нас видно, що тут розбиралося, отут не вистачає в нас пістончика. І на рахунок оцієї накладки достеменно невідомо. Тому що воно тут трошки отак за горами зібрано. Одним словом, я би, мабуть, все-таки, якщо буде розглядатися ця машина до покупки, я би оцей елемент замінив повністю на оригінальний. Купив би його, він в районі там 12 тисяч гривень коштує подушка. І обов'язково зі зйомом оцієї подушки також її перевірити. Ага, все. Вмерла. Акумулятор вмер. Добре, що в мене є з собою бустер, ми її запустимо. Трошки буквально вона постояла з відкритими дверима. Зажигання я навіть фактично не включав, акумулятор вмер. Це означає, що треба його замінити. І так, я оглянув вже з лівої сторони, і от, точніше, з правої, і от зараз водійська сторона. От ви бачите за фішці, де повинен був би бути піропатрон, тут просто стоїть опір. Ну, як такі автомобілі рекомендувати? Тут опір, з цієї сторони опір, подушка в кермі лажова, колінна також, піропатрон перебитий, просто замкнутий контакт. Тут мала би бути подушка безпеки в цих пазах, а тут просто пусто. Тут просто пусто. Жесть. Ідемо, подивимося ще багажне відділення.
Зокрема, першу частину дивимося саму панель. Панель у нас заводська, ніяких слідів ремонту тут я не бачу. По днищу тут все по заводу, все ціленько, все гарненько. Акумулятор варта. Таке враження, що він замінений. Тут немає кришки. Тут відновлювалися піропатрони, також 19-й рік, а тут піропатрон повністю відключений. Тобто фішки на нього навіть не йде. Це плохо, кришка отут відрізана, відкушена. Типа зробили все напряму. Його замкнули і окей. Тут поставили фішку, швидше всього ж там стоїть опір. Ну, тобто ця фішка мала би бути під'єднана сюди. Це є безпека і вона би мала спрацювати в разі якогось ДТП. Друзі, ось явний приклад того, що ми називаємо автомобіль з величезною долею ризику, коли ми дивимося автомобіль по низу ринку. Я поясню, це машина, яку так не потрібно відновляти автомобіль. Безпеки подушок там немає. То, що номінально там типу поставили в рулі, замінили саму подушку, от далеко не факт, що вона спрацює. Для того, щоб з'ясувати, спрацює вона чи не спрацює, це треба упоротися, розібрати пів машини, подивитися, чи немає там заглушечок. І якщо подивитися в багажничок на піропатрон, то як воно відновлено, то на плюсовій клеммі це потрібно для того, що коли є удар, для того, щоб машина не загорілась, там піропатрон відстрілює і уходить плюсова клема від живлення автомобіля, і живлення немає. Там просто поставили тупо заглушечку. Ну, типу, номінальна машина працює, вона вперед їде, але при ударі, якщо дещо замкне, то машина буде так палихати, як спічка. Як то кажуть, горі-горі, моя Москва, я подолью ще бензина. Так от, цей автомобіль, він точно небезпечний. І радити отаке точно не потрібно. І треба ще сказати за акумулятор. Ну, начебто машина свіжо зроблена з новим акумулятором. Але по факту, коли ми приїхали, а він в ноль сівший, і звісно, що прийдеться там іти за бустером, ми підготовлені. Але це до того, що новий акумулятор треба іти заново покупати і ставити. Тому що я не впевнений, що він новий. Але ладно. Пропоную поїхати на наступний сюжет. І так, розпочинаємо огляд другої BMW. Значить, отримав я від продавця ключ. Ключ в нас один. І мало того, він без оцієї нижньої частини, де мала би бути серцевинка на саму личинку. Тобто з ключами є питання, і плюс треба буде їхати, шукати, бо навіть нема що зробити дубліката. А це повинно було бути. Почнемо, як завжди, зараз з косметики. Зразу дивимося. BMW у нас 19-й рік. Так. Є отакі дрібні пошкодження якісь некритичні. Сколів я по ній якихось критичних не бачу. Доволі нормальне лобове. Є, звичайно, вони поодиночні є. Є маленькі, но не сильно критично. По зазору тут стоїть, в принципі, норм. Так само тут норм. Крило по зазорі норм. Якихось притертостей по цій стороні я не бачу. Візуально окрасу по дальній деталі я не бачу. Тут у нас оптика BMW LED. Вона стоїть нормально в зазорі. Вона в нас не заброньована. Передній бампер бачу на ньому сліди окрасу. Це не завод. Значить, дивимося, як воно все прилягає. Парктронік теж не ідеально, але в принципі жити буде. По капоту. Так. Якихось сколів по ній я не бачу. Значок місцями вже облазить. Треба буде собі його замінити. Дивимося, оця фара в нас виглядає новою. По ній абсолютно піску струю немає. Якщо дивимося на цю фару, ця фара в нас запісочена така, ну, в хлам. Якась одна фара точно не її. Будемо дивитися. Видно, що були якісь ремонтні роботи по передньому бамперу. По крилі нічого критичного, щоб це була окрашена деталь. Ну, будемо бачити. Задня арочка, отут був якийсь дефект, трошки блікує. Задній бампер по шагрині, він відрізняється. Є отакі сліди, які свідчать про те, що бампер задній фарбований. Їх дуже багато. Фарбований він не максимально якісно. Так, по колесах диск у нас має отакий дефект, але загалом бордюрки немає. Тут секретки в нас немає, болта взагалі немає, тобто тут дірка. Колесо у нас тримається з 5 болтів на 3. Так, по диску якихось критичних зауважень в мене немає, слідів ремонту не бачу. Окей. Звідси резина у нас 44-й тиждень 21-го року, така сама, як і з лівої сторони, аналогічна. Тут також у нас двох болтів немає. Стійка добре, пружина добре, по резині добре. Ззаду резина така сама, також немає двох болтів по самому диску, бордюрки немає. Окей.
Звідси є пошкодження по диску, є бордюрка. Цей диск один з самих, мабуть, гірших. Тут також не вистачає два болти, але хоч би дали один напротив другого, то прямо тут два болти. Тобто отаке. Скільки болтів нема? 2, 4, 6, 8. 8 болтів немає. Так, будемо заміряти автомобіль. Значить, по даху 239, 275, 275, 275. Причому плівки тут я не бачу. Значить, цей елемент у нас або фарбований, або фарбований. 162, ясно. 150. 222, 190, 216, 199, 208, 220, 270, 300. Не схоже це на двійний окрас. Тобто тут мало би бути в районі там 120, якщо би це був заводський двійний. Зараз ми перейдемося всю машину, передивимося, що вона нам скаже. Ну, але от в прийомі під 300, 200, 310, ну це явно забагато. Окей, добре, що в нас дверка зсередини каже. 118. Наклейка в нас присутня. 268, 258, 270, 248. Кольоровий метал, тобто алюміній. 270. Поїхали далі. Капот. 433. Воно вже б'є як шпаклівка. 430, 450, 500, 579, 440, 600, 1300, 1200. Сюди по краю. 2400. Тобто отак, шпакльовка. Це багато шпакльовки. Скажемо по практиці, що від 1000 мікрон шпакльовка може тріснути. Понятно, що капот у нас ремонтований. Бачимо зсередини 184, 230, 213. Тут у нас вже є трошки шпаклівочки 350, 360. І прибор світить червоним. 500. Ну, тобто якось так. 220 в прийомі. Окей. Так, антифриз у нас максимум, по антифризу у нас питань немає. Тут заводська точка вся присутня, хоча оцей лонжерон, ви бачили, скільки б'ється, на звіті буде. Тут болти, бачу, не кручені. Тут фарка в нас випуск 15.02.19. Тут пластик зламаний трошки. Тут у нас 11.02.19. Ну, те, що вони різні, я вже показав. Машина в нас... другий місяць 19-го року. Тобто вона за два тижні фара ніяк не могла виготовитися в Чехії десь там і приїхати там на в завод десь, де його збирають, встановитися і так далі. Якщо ми подивимося, от сюди подивимося, тут у нас є дата випуску. Ось, у нас стрілочка показує, що це сьомий місяць 19-го року. Тобто оці всі вентилятори, от, вони абсолютно не підходять по даті випуску. Це означає, що вони були замінені. А замінені вони були по якій причині? Тут п'ятий місяць. Ну, але беремо по-старішому, так? Тобто сьомий місяць 19-го року. А машина у нас випущена в другому місяці 19-го року. Тобто однозначно якийсь момент по цій передній частині був. І фари засильно пізні. Петлі видно, що теж швидше всього, що підфарбовані, тому що воно дуже сильно залите лаком. Оцих пластиків, що звідси, не вистачає. Ну і загалом, тобто вже от йде лущення по стаканах фарби. Все тут по фарбі я, в принципі, зняв. Тут також в районі 160 мікрон. Це, ну, багато, багато. В принципі, все. Думаю, цього буде достатньо. Хоча, якщо подивимося, наприклад, на от кришечку омивача, 18-й рік, 10-й місяць. Тобто 18-й рік, 10-й місяць. Оце є виробництво, яке підпадає за 4 місяці до того, як зібрали всю машину. Тобто вона десь виготовилась, вона приїхала на завод і її там встановили. А от таке, наприклад, на 5 місяців пізніше, ніж машина вийшла з заводу, так не може бути. Наступний пацієнт – це Львівська область. І на ісходні дані ми їдемо і розуміємо, що машина повністю цілесенька. Вона не була ні в ДТП, ніяк, ні жодного підфарбування. Але коли ми приїжджаємо на цей автомобіль, ми бачимо, що по фарі є запитання, по капоту ми розуміємо, що він вже фарбувався. І тому, придивившися ретельно, дуже цікава штука є. Зроблено, наперед скажу, якісно, класно, але є один момент. Всі дати під капотом кінець лютого випуску. Тобто, бачиш, другий місяць 18-го року не підкопатися. За виключенням того, що машина випущена всередині лютого. Тобто, машина вийшла з конвеєра, а потім на неї вже поставили фари. Розуміємо, що це Unreal. Але для багатьох це, ну, 18-й рік, другий місяць, подивився, нормально, все чудово. Допустимо.
Є ще одне зауваження, про яке треба розповісти, бо люди, хтось знає, хтось не знає, хтось каже, що це великий плюс, хтось каже, що це великий мінус. Мова йде про подвійний шар фарбування саме в заводських умовах. Тут дивлячись, з якого боку подивитися. Якщо ви оптиміст, то, звісно, що стакан наполовину повний. Якщо ви песиміст, а ну він же наполовину пустий, і тут до цього можна сперечатися дуже-дуже довго. Я вам зараз розповім одну з версій, звідки береться подвійний окрас, а ви для себе самі думаєте, класно це чи погано. Ну, там буває декілька варіантів, і саме розповсюджений це історія про те, як я розкажу про конвеєр. Машина йде, вона вже погрунтована, потім вона фарбується. Іде партія 100 автомобілів, перевіряють перші 5, чи нормально з ним, потім побіжали на кінець, перевіряють останні 5. І якщо знайдуть якісь погрешності в перших 5 або в останніх 5 автомобілях, вся ця партія і знову йде на подвійний окрас. Тобто подвійний окрас – це вже признак того, що десь щось було примусово перероблено завдяки того, що було зроблено класно. Це один з версій, там є ще декілька варіантів, але ми не будемо углублятися. В будь-якому випадку треба мати розуміння, що подвійний окрас – це із-за того, що в перший раз щось пішло не так. Але воно зроблено в заводських умовах, зроблено класно. І хтось каже, товстий шар фарби – це класно, тому що доки там вибиває камінець, доки він проб'є до металу, треба сильніше зусилля, всяке таке. І так, і ні. Справа в тому, що так, дійсно, щоб влупив камінь, пробив такий слой шар фарби – це дійсно треба зусилля. Але з іншого боку, ви подумайте, який кратер, якої глибини у вас буде такого удару, коли ви по жорсткій краски це влупите. Окей, я дав думку, ви думаєте, класно це чи погано. Просто констатуємо факт, що з заводу у цього автомобіля є подвійний шар фарбування. І тут, коли взагалі повертаюся до історії, замовник, йо-майо, блін, 2 BMW і 2 в штангу, ай, ну і нафіг то BMW, піду я подивлюсь Audi A5. Ну, я трошечки заспойлерю, в даному випадку не дуже вдале рішення. Так, добрый день. Начинаем смотреть нашу машину. Значит, пройдемся по внешке, по кругу. Здесь по ней, в принципе, все неплохо. Зазоры все стоят на месте хорошо. Есть небольшие, то, что видно, потертости на стекле, на зеркале, то есть боковом. Надо будет очищать камень песчаный. Образовался, сейчас тоже покажу. Вот такого вот плана песок. Надо будет его чистить. По крыше. Здесь у нас передний козырек стоит на месте. Здесь без вопросов. Здесь все хорошо. 132. Здесь, в принципе, отлично. Ну, из проблем, опять же, это надо будет все смотреть. Здесь вот собиралась вода и с пылью, и с песком. И она вот здесь вот въелась дальше. Вот здесь тоже самое, песочек. Ну, здесь тоже соли надо будет вычищать. Ну, бампер, кстати, ну, тоже крашеный. То есть тут подкрашивали его. И вот здесь вот у нас такая же ситуация есть. Тут какой-то скотч прилип. Надо будет его очищать. Царапины есть и потертости такого плана. Это надо будет их... То есть это беспокрасочно удалили, скорее всего. Может и не удаляли, может так продавил аккуратно. Выломанный у нас вот здесь получается это. Потолок остался родной, переломанный. И у нас подушки вот здесь вот, ну, накладка не на месте стоит. Стоечка 139, 146, 152. Сейчас посмотрим на нее. Дальше передняя дверь. 144, 127, это дверь у нас. Ее красили. 181, 200 тут доставало, получается, по верху. По низу здесь целая. То есть, получается, вот эту планочку ставили. Но это капот уходил назад и повредил дверь. Дальше. Здесь стоечку вот эту подкрашивали по-любому. Достало капотом его. Капот у нас 103. 103. Ну, капот поменяли. Покрасили. Покрасили в прибор. Сейчас посмотрим. Ну да, покрасили так себе. Ага, вот. 424, он мятый был. Дальше. Стойка. Здесь у нас дверь. Ну, подкрашивали, понятно. Тут что-то было. А, дверь тут меняли, что точно. Бэушная дверь, поэтому здесь, я думаю, что-то слой какой-то. Да. Стойка у нас шпаклеванная. И все, вот уже пошло трескаться. Вот здесь вот жимки остались. Шпаклевки. Трескается. Вот здесь вот все трескается. 414, порог ремонтированный, 719, здесь он валенный вовнутрь, и получается у нас даже накладка не на месте стоит, и она не защелкивается. 193, 700, 550, 1000, стойка средняя тоже была валенная хорошо,
Здесь у нас, 750, здесь прямо и навалено хорошо. 1000 в этом месте, да. 1200, 800, да. Здесь прям хорошо було навалено. Про цю Audi треба розповісти окремо. Справа заключається в тому, що саме з цього автомобіля у нас починалась історія. Коли до нас зайшов чоловік, він каже: є офігітельна машина, просто мечта. Я хочу саме цей автомобіль. Але коли він зателефонував до хлопця, що продає автомобіль, він то продаю, то не продаю. Ну так іноді насправді буває. Справа в тому, що дуже багато людей, вони викидують автомобілі для того, щоб прицінитися і зрозуміти, наскільки швидко вони продадуть автомобіль там в певний період часу, наприклад, там через місяць, через два. Можливо, тут була така сама ситуація. Але машина не продається більше. Пройшло десь біля, здається, місяця-півтора часу, і машина знову продається, і знову та, і наш замовник бачить цей автомобіль. Вау, пацани, поїхали дивитися. І як ви вже бачили, це не дуже вдалий випадок, тому що насправді машина заявлена, що вона бусінка продається саме тому, що тупо потрібні кошти, або там ще якась історія, але, як завжди, воно потрібно терміново, є якась історія. Так от, ви бачите, стойка в одна валена, інша валена, шпакльована, погано, все відвалюється, треба переробляти, а переробляти це поставити на стапель, все позбивати, подивитися всередині взагалі, чи є там що, ремонтувати. Ви прикиньте, скільки це коштує для того, щоб зробити з нього нормальний класний автомобіль. А враховуючи, що машина коштує ніфіга не 12 копійок, я ще раз зауважу, машина біля тридцятки, а низ ринка це десь 23, ну 25, а автомобіль повинен коштувати для того, щоб його продати. А тут історія в тридцятку, погано зроблена, плюс запитання по ціпку, плюс вилізла махнашка в тому, що додатково ще фарбовані елементи, про які не заявлені, і замовник уже трохи в шокі. Повторяється історія першого BMW, тому щастя тут нема. Ми розуміємо, що це трошечки відро. Відро мається на увазі по стандартам компанії 1авто. Звісно, що цей автомобіль він далі буде пересуватися, але не з нашими замовниками. Тому наступний автомобіль в Стрию знаходиться. Стрій – класне місто, воно мені дуже подобається, цікаво мальовниче, за виключенням того, що я небагато знаходив там автомобілів. Я ярких, класних, але я точно знаю, що на нашому шляху іноді буває таке, що їдеш, думаєш, зараз буде такий шлак. А по факту дивишся, ну, нормальна машина. У мене є таке зареєстроване прецедентів безліч, тому розуміємо, що навалить людині сказати, що це точно погана історія, тому що вона в Стрию. Неправильно. Тут немає факту, тут немає цифр, і тут є лише наше припущення. Тому треба їхати і дивитися саме цей автомобіль. Доброго дня. Оглядаємо BMW G20. Троєчка, 19 рік. Починаємо з СТО. Передній бампер, оригінальний БУшний в колір. Його фарбували, освіжили. Пофарбовано, в принципі, непогано. На четвірочку, як для бампера, дійсно непогано. Пластик ось тут паяний. Ну, по максимуму старалися спасти оригінальні деталі. З одної сторони це плюс. Ця туманка також має висічку, то вона залишилася рідна. Або з розборки БУшна, вже з пробігом. А туманки її лишилися чи з розборки теж? Сіті. Ні, її лишилися? Поріг красився, покрашено також непогано, але ну, сліди її окрасили, сміття і так далі. Це, в принципі, дрібниця. Так, крило візуально не крашено. Так, задній бампер. Він паявся, красився. Сама задня ніша ціла, підсилювач цілий. Бампер паяли, я не знаю, чи я так засуну телефон, покажу. Там воно кріплення якесь трошки зломане. Ну і бампер паємо. При тих пошкодженнях все нормально. Міняти ніхто не мав і не потрібно. По задній панелі питань немає, все гарно, все достойно. Так, тут все нормально підкрило. Ціленькі, ручки все добре. Цей поріг теж красився. Так, значить по ходовці. Ось ці сайдінблоки треба замінити, є тріщинки. Вони не значні, вони не глобальні, їх видно не буде, але вони вже не тримають так, як треба. Вони не надірвані, вони не витекли, нічого, але вони не тримають, як треба. Значить, по рейці є якась маска. Чесно, я на крайній мірі на F-ках не зіштовхувався з таким. Слідів розбору немає однозначно, от болти видно, їх не крутили, це факт. Ну це чітко видно, все з рейки. Тут знаходиться електромотор. Гідравліки там ніякої немає, але можливо якась смазка є, і от вона так вилізла. Так, значить по ходовій, наскільки можна подивитися. 24-19, оригінал. По подрамніку питань немає, на алюмінієвий.
походові, все заводське. Теж підпаювали оцей дефлектор, який охолоджує тормоза. І є отрішенка на цьому корпусі, де радіатори. Бампер мінявся, бампер оригінальний. Це все слід від малярки залишилось. Так, оцей підсилювач замінений, цей алюмінієвий. Так, захист цей передній цілий. Желізний захист, от на ньому є. Ну, щось такий, він досить товстий. І він, кстати, уберіг уже елементи, от подрамник і так далі. І далі захист кіда коробки, він весь парень. То, що видно, ремінець. Виглядає непогано. Ну, його ще не міняли, тріщин на ньому немає, але він не новий. Підтікань не видно. З однієї сторони це погано, що ці кожухи, через них нічого не видно. Але з іншої сторони, якщо масло тече, вони в себе так його впітують, що його не відмити взагалі ніяк. Привода сухі, пильники шрусів сухі. Питань нема, повний привід, перевіримо. Так, турбіна суха, наскільки звідси видно. Опори двигуна гідравлічні цілі. По двигуну підтікань не видно. Так, по ланжерону питань немає. Ланжерон цілий, слідів окраса там не видно. Так, теплообмінник сухий, якась на ньому є. Значить, трошки колись масло потекло і засохло. Ну, зараз свіжих немає, тут нічого не мили, нічого не робили. По порогам питань немає. Гофра ціла, пішов вихлоп, вихлоп на хіде такий плоский. Виглядає він прикольно. Місцями вилами його трошки цей, ага, тут підварювали. А вихлоп це в нас варили? Звідти прийшов? Може резонатор якийсь ще був? Ні, блін, ми теж так думали, але ніфіга. Бо я іменно шукав, навіть по каталогу BMW, в них ж можна знайти оту трасу цілу. Тут нічого, тут просто поворот. Ні резонатора, ні нічого. Думали, може тут каталізатор вирізали, чи потім ні, шукали, там. Дивилися. А його там немає, він немає. Там, це варіант, щоб резонатор. Блін, ну а де резонатор тоді? Вон каталізатор і все, резонатор має бути. Він може просто йде, як трубка цей резонатор. Його убрали, щоб трошки звук був більш такий. Так, задній редуктор. Сухий, хвостовик сухий, еластична муфта ціла. Ну, ззаді я все показав, все по заводу. В принципі, по нишу якось так. Так, по підкапотному подивимось, поки чекаємо інструмент. Там акумулятор, оригінальний, ще LG. Так, по фарі. Не розпаковувалось, нічого такого. Телевізор. І рідний лишився. Герметик оригінальний, цей верхній лонжерон оригінальний. Бачимо ці всі зони деформації оригінальні. І коли роблять, то воно все виглядає по-інакшому. Так, тормозуха мініна, вона хороша. Два бачка з охолоджуючою, це для інтеркулера і для... В принципі, є фотки, як я повністю розібрав на спереді. Ага. Ну, так вона виглядала. Я просто не пам'ятаю, чи я скидував йому, чи ні. Так, рівень там є. Це для інтеркулера. Так. Нара особо нема. Все, що можна подивитися на розпридвал, кулачки. Взагалі, без вироби. Все як нове. Ну, по кулачках можна побачити, чи було там масляне голодання, чи не було. Вони ні цвіт не поміняли, ні. Навіть натертостей нема. Перевірка ЛТП. Капот алюмінієвий. Чимось трошки терли. Тут поцарапали. Ну, це поверхнево. Воно вбереться. Так, ну, тут докрашено. По ребро. От алюмінієвий. Важко його було відновити. Понятне діло, що тут підшпакльовано буде, по-другому ніяк. Його гріли по-любому алюміній. Ну, це місце, де шпаклювали, трошки є дефекти на лакові. Мінімальні просадочки. Дрібні. Ну, знову ж таки, це ми під іскусним світлом дивимося. До 1 мм шпакльовки це по-божески, можна так сказати. Стойка завод, двері завод. Батон повністю завод. Над лобовим все чітко. Криша не крашена. Релінги цілі. Кришка не крашена. На сонце вийдемо, я потім кузов ще вам покажу. Просто зараз, поки чекаємо, то прибором так пробігся. Внутрянку це все. Отказалося, удар був у цю сторону, а крило вижило. По пластику мінімальний. Той момент такий є, бо він рідний лишився. В принципі, так все. Так, обов'язково перевірці BMW навіть на B-моторах, як показує практика, особливо на B-моторах, на B46-48, робити ендоскопію. Що ми і зробили, є невеличкі риски, але не кримінальні, незначні. Побіг 60 тисяч, хто виновник, скажімо так, торжества цього, маслосьомні ковпачки на клапанах. Їх треба міняти, вони задобівають, масло попадає через клапана в циліндр, згорає. І цей нагар попадає на поршень і натирає стінки. Через це риски не сказати, щоб називати їх задирами, але риски досить глибокі, вони присутні, скажімо так. А так в іншому
Міняйте часто масло і прогрівайте ці машини. І обов'язково гарне паливо. Так, по салончику. Музика в нас Harman. Тут все нормально, тут строчка заводська, все нормально. Так, резинка ціла, пластик цілий, ремішок в гарному стані. Так, сидіння тут все гарно, тут треба, ну не знаю, по бажанню, звичайно, можна підкрасити, можна нічого не робити, можна перешити, можна будь-що. Слідів підтоплення явних не видно. Сам буде не перешитий, кожа в них, тут навіть не стільки кожа, вона сама собою ніжна, а він ще дуже м'який. Іменно М-рулі, і вони знашуються сильніше, ніж інші. І є ще підігрів, да, антени видно, як воно, бачите, приходять. І вони знашуються. Тобто, в принципі, він виглядає непогано, але от в цьому місці таких складки. Так, що у нас по панель? Не стріляла панель, що оригінальний? Тут питань немає. Так, клімат. Ну, ми за в'їзді перевіримо кондиціонер. Панель це практично ціленька, мінімальні якісь сліди експлуатації, але класно, що вона така фактурна алюміній. Я поки заведу, хай пробе. І це зараз стандартний режим? Так. Ні, ну так, наче бурчить, мігається більше. Може, в мене давно BMW не було. Подушка присутня, їх замінили. Схоже на оригінальну. Потолок не перетягували нічого, там маленькі заломчики я покажу, але він зато не перетягнутий. Лаго на BMW легко резинки знімається, це легко подивитися. По пластику якийсь бруд трошки. Так, нормально виглядає. Так, з цієї сторони прогієм завод 59. Так, дверна карта в адекватному стані. Мінімальний слід експлуатації на сидіннях, отакі царапки. Подушка аналогічна, як з тої сторони. Двері не кручені, задні двері не кручені. Проїм в заводському окрасі. Питань нема. Панель не перетягувалась, панель оригінальна. Підсвіточка амбієнтна. Так, що касається діагностики. По помилках, подивимося, коли їх стирали. Електропитання по питанню. І по визову екстреному. В принципі, по мотору попередньо так питань немає. Зараз будемо в ходу дивитися, як на себе веде, турбіні і так далі. Із важливого, що треба сказати саме по цьому автомобілю. Перше, ми шукали 18-й рік, якщо повезе 19-й. Тут 20-й рік, 60 тисяч кілометрів пробігу. Ну і як для Америки, вона в дуже класному технічному стані. Хоча після ендоскопії ми бачимо деякі зауваження. Тобто є дві новини. Одна класна, друга, як завжди, недобра, як ви знаєте. Класно те, що там нема задірів, мотор дуже теплонавантажений, там є натертості, але натертості вони дозволяють далі автомобілі їздити, масложора із-за цього не буде. Але масложор буде, тому що це друга погана новина, тому що сальники клапанов там в соплях, вони течуть. І це точно не турбіна, тому що, по-перше, треба знати, що по цьому двигуну, враховуючи, що він тупо теплонавантажений, там всі резинки, пластик, він розсихається, і це знає дуже багато мотористів. І дійсно, турбіна там в нормальному стані, подивилися, все чудово, а от сальники вже пропускають. Тому із порад оцю всю історію замінити, насправді, якщо міняти тільки сальники, це плюс-мінус біля $500. Хтось може сказати, що це неправильно робити, це треба зняти голову, попритирати всі клапана, зробити так, щоб на віка назавжди поставити сальники, зібрати все обратно. Так, це буде майже ідеальний варіант. Чи треба робити це, чи не треба, це вже залишимо на міркування того майстера, що буде це робити. У нас пожелання, як буде українське, побажання просто замінити сальники клапанов. І цього вистачить ще тисяч на 50, на 60. А потім знову буде теплонавантажений двигун, і буде знову та сама історія. Тому цей автомобіль ми радили. І для мене ця ситуація, вона така дуже цікава, тому що я не вірив в цю історію. І якщо от взяти цей автомобіль під гарантію, що ми точно знайдемо за тридцятку машину? Ні. Я дуже в цьому не впевнений. А коли ми в цьому не впевнені, то виконати зобов'язання з величезною долею ймовірності того, що буде щастя наприкінці замовлення для замовника,
тут не завжди воно виконується. Так, якби нам попалося цей автомобіль за тридцятку, ми б його подивилися, і якщо людина розраховувала, наприклад, там на 31-32, 30 для нього було б от таким класним сюрпризом. Але це більше історія про підфартить чи не підфартить. А у нас історія з прогнозувати, щастя буде чи не буде. Тому, дякуючи наполегливості саме замовника, тому що він, це він упоровся, це він знайшов, це не наша заслуга, це він дуже хотів цей автомобіль, і як то кажуть, знаєте, стучіть і вам відкроють. І ці зв'язки сошлись, і він знайшов класний, достойний автомобіль. Це вийшло зробити лише, напевно, тому що зараз ми трохи почали, як знаєте, от як паук розкидує свою паутиню. Тобто, нагадаю, ми зараз є у Львові, ми зараз є у Тернополі, ми в Вінниці, Рівне, ми є в Житомирі. Ми, звісно, що є в Києві, основні наші технічні фахівці в Києві, а також спеціально навчені хлопці, що проходили у нас стажування, вони працювали довгий час, зараз працюють в Польщі, зараз працює в Німеччині, тому зараз нам стає трошки легше дихати. І, напевно, не так скоро ми вже розробимо, напевно, якийсь інший продукт, де ми зможемо гарантовано брати автомобіль. Але зараз по тим алгоритмам, що ми маємо, поки що не виходить, але це поки що. І тут ще раз повертаюсь до замовника, коли він захотів, він знав, він повірив і він знайшов. Це не завжди так буває, але це ще одна історія з хіппі-ендом. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Якщо потрібен автомобіль, контакти під відео, спілкування безкоштовно. Всім удачі на дорогах і всім пока-пока.